До початку матчу залишаються лічені хвилини, а ці дівчата вже готові вболівати за свою команду. Вони – група підтримки хмельницьких гладіаторів. Вони варті підтримки, бо це класна команда, це сильна команда, ми за них вболіваємо. І ми сподіваємося, що вони переможуть. Ми впевнені, що вони переможуть. Отак. Дівчата називають себе новобранцями, разом лише 2 місяці та запевнили – згуртовані. Бо головне – командний дух і віра в перемогу. Ми дуже багато чого вміємо, дуже багато чого представили. І, звісно, я скажу, що без падінь ніколи не виходить, мене підкидають, падаю, встаю завжди. І просто головне – довіра і головне – впевненість, перемога. Ми вже маємо якусь базу, стараємося, навчаємося чомусь новому, хочемо дарувати щось таке цікаве, таке, щоб не було ще в такому у нас плані. Перший домашній матч хмельницькі гладіатори зіграли з азовськими дельфінами з Маріуполя. Для них це був черговий крок до плей-офф. Стати фіналістами Української ліги американського футболу – першочергове завдання хмельничан. Налаштовуємось на перемогу, тому що перед сезоном для команди було поставлено завдання вийти у плей-офф чемпіонату. Тому сьогодні граємо лише на перемогу. Суперник – досить серйозна команда, яка вже має багато досвіду, гарні результати. Загалом і в цьому сезоні вони йдуть без поразок поки що. Будемо старатися прикласти максимум сил для того, щоб перемогти в сьогоднішньому матчі. Перший матч сезону хмельницькі гладіатори виграли в Орлів з Рівненського Здолбунова. На рахунку ж азовських дельфінів є вже 3 перемоги в цьому сезоні Української ліги американського футболу. У Хмельницькому команда з Донеччини також планувала виграти. Ми приїхали тільки за перемогу, у нас було 3 ігри, ми всі 3 виграли. Ми приїхали за перемогу і я сподіваюся, ми покажемо хороше шоу, прежде всього для болельщиків, які приїхали і зібрались сюди. Ну і обов'язково перемога. Від початку ініціативу в свої руки взяли азовські дельфіни. Відібрати її хмельницьким гладіаторам до кінця матчу не вдалося. Команди зіграли з рахунком 0-50. У наступному матчі хмельницькі гладіатори зустрінуться з титанами з Кам'янця-Подільського. Гра запланована на 24 червня. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.